Мукачеві благодійники започаткували добру справу – проєкт «Кругообіг добра», який функціонує вже 8 місяців. Проєкт насправді направлений на поєднання тих, хто готовий допомагати і в кого є чуйне серце, хто готовий віддати любов, тепло, турботу, і тих, кому це необхідно. Тих людей, які зараз залишилися наодинці зі своїми проблемами, це саме старенькі літні янголи, ми їх називаємо. Пані Діана вже роками займається благодійністю, але ідея створення цього проєкту прийшла разом з пандемією. Адже саме літні люди опинились в зоні ризику. Саме пандемія, вона спровокувала, стала таким тригером того, що ми, ну, прийшла ідея, ми в кількості трьох людей, ми починали з трьох людей, почали об'єднюватись і робити це гучно. Перші адреси – це було 35 янголів. Учасники проєкту – волонтери. На зібрані за місяць кошти вони щомісяця закуповують та розвозять продукти першої необхідності літнім людям, які того потребують. Саме основне, що разом з цими продуктами харчування наші волонтери дають, напевно, найцінніше для цих людей – це любов, теплоту, підтримку, тому що дуже багато хто із них дійсно залишився один. Кошти надсилають небайдужі з різних куточків України та навіть з-за кордону. Це просто небайдужі люди, які бачать пост, в них щось відгукується, вони розуміють, що вони можуть перерахувати будь-яку суму, починаючи від 1 гривні. Я завжди кажу, що не важлива сума, а важливий намір. Це підприємці нашого місця. У нас є багато вже спонсорів, які стабільно, системно нам допомагають. Це друзі, знайомі з-за кордону. 4 країни – це є Чехія, Англія, Італія, Узбекистан. Традиційно першої суботи кожного місяця волонтери збираються, отримують інструкцію та адреси, по яким далі розвозять продукти. Бажано там подивитися умови, розпитати з людиною, що, як, тобто більш конкретніше. Для людей це неабияка допомога, як психологічна, так і матеріальна. Це дуже велика допомога, тому що пенсії настільки малі. Большое вам спасибо, це дуже хороше діло, і спасибо за допомогу. Я дійсно одна у мене. Все. Дякую. Я нікуди не хожу, я не ходячая, це тільки вдома можу, більше ніде. Спасибо большое, большое спасибо. Знаходять благодійники своїх янголів завдяки листівкам, на яких вказаний номер телефону, куди звертатись. Таким чином, щомісяця адрес стає все більше. Вже троє людей нам відзвонилось. Вони зараз у вас там десь у списках будуть. Величезне прохання, візьміть і давайте. На Зеленому базарі я ходжу, їх повно, вони ледве ходять по стінкам, ті люди, розумієте? Нема кому їм принести продукти харчування. Проте на цьому зупинятись не збираються, адже вони потрібні і їх чекають.